Згідно програми президента «Велике будівництво», у нас в області проводяться масштабні роботи з ремонтів автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значень. Зокрема, на дорозі Єдності М-30 проводяться ремонтні роботи службою автомобільних доріг як замовником. Були визначені підрядник, це товариство з обмеженою відповідальністю «Онур Конструкшн», де здійснює ремонтні роботи. Власне, виконання тих робіт близько 80%, а також мостових переходів. На дорозі Єдності М-30 ще допроводяться роботи у місті Бережани та за даним населеним пунктом до границі з Івано-Франківською областю. На даній дорозі ремонтується як поточним середнім ремонтом, а також є ділянки, які ремонтуються капітальним ремонтом. Тобто в місті Бережани і за містом Бережани до границі дане підприємство проводить капітальний ремонт. Це складна ділянка, тому що там складний рельєф, роботи проводяться в місті, де є комунікації, інженерні мережі, там знімання старої бруківки і влаштування асфальтобетону. Територіальна дорога Т-2002 є найбільшою в області з територіальних доріг. Власне, підприємство «Технобуцентр», який є виконавцем даних видів робіт, вже завершено влаштування верхнього шару асфальтобетону біля місця Скалат, а службою автомобільних доріг оголошені додаткові тендерні закупівлі щодо продовження ремонту даної дороги. Також у нас проводяться роботи на дорозі Т-0903. Службою автомобільних доріг визначений підрядник, який проводить роботи від Гримайлова до Сатанова. І служба автомобільних доріг Тернопільської області оголосила тендер на закупівлі даних видів робіт і продовження ремонту. Це від Галича до Гримайлова. Відповідно до отриманої субвенції у розмірі 570 мільйонів, в області проводяться роботи на дорогах місцевого значення. Нами визначено перелік даних ділянок робіт і заплановано до виконання 73 кілометри в поточно-середньому ремонті. Також ми проводимо роботи на дорогах комунального значення і вулиць комунального значення. Це приблизно 120 тисяч метрів погонних. Також ми запланували проведення робіт мостових переходів. Це приблизно до 120 метрів погонних.